Друзі, всім привіт! Слава Україні! В сьогоднішньому відео поговоримо про українську повстанську армію, а саме, що варто знати про УПА, цікаві факти, про які мало хто знає. Тому мощуйтесь позручніше. Поїхали! Українська повстанська армія була створена 14 жовтня 1942 року за рішенням політичного проводу ОУН для захисту мирного населення України від знущань німецької окупаційної влади. Головнокомандуючим УПА з 1943 до 1950 року був Роман Шухевич, псевдонім Тарас Чупринка. Маючи визначні здібності, він створив дієздатну багаточисельну військову силу, котра потужно противостояла німецьким та радянським карательним військам. Створення та існування УПА – найбільший феномен української історії ХХ століття. Адже ті, хто відстоювали незалежність України в 1940-х роках, повинен був прослизнути через страшні 1920-1930 роки. Воїни лісової армії були виховані тими націоналістами, які пережили 1917-1920 роки з їх вірусом більшовизму. Представники УПА не тільки боролися за Україну всіма доступними методами, але і без вагань жертвували життям. Якщо Криївку захопили москалі, то їх мешканці найчастіше негайно покінчували життя самогубством, щоб не датися живими в руки ворогу. Крім того, УПА під час Другої світової війни єдині у світі, хто водночас воював проти гітлерівців і проти москалів. УПА була неймовірно організована. Можливо, саме завдяки нащадкам її воїнів українці і змогли організувати Євромайдан, а сьогодні продовжують боротися і захищати нашу державу від орків. В УПА була чітка структура з субординацією, розклад і жорстка дисципліна. Наприклад, вживання алкоголю без дозволу командира каралося розстрілом. Багато істориків вивчали і продовжують вивчати УПА як ідеальний приклад підпільної організації. Пропаганда була основною діяльністю УПА. Окрім безпосередніх бойових дій, найважливішою складовою діяльності УПА була пропаганда. Певною мірою лісова армія випередила час, зробивши основну ставку на поширення інформації. У період з 1948 до 1952 років у підпільних друкарнях було надруковано 350 тисяч примірників листівок, брошур, книжок та іншої нелегальної літератури, незважаючи на дефіцит паперу. Близько 20 неперіодичних видань було адресовано українській молоді і закликало не вступати в комсомол і не піддаватися зросійщенню. Також у повстанській літературі критикували марксизм, альтернативно пояснювали історичні події в Україні, розкривали суть бандитського сталінського режиму і висвітлювали завдання українського визвольного руху. Найпопулярніша праця – концепція самостійної України і основні тенденції політичного розвитку сучасного світу Петра Полтави. Вік членів УПА у середньому становив 18-22 роки. Більшість воїнів УПА відрізнялися надзвичайною молоддю. Так, у часи розквіту боротьби УПА в 1943-45 роках 20% партизанів були віком 18-19 років, тобто народилися в 1925 році. 15% у віці 20 років народилися у 24-му. 13% у віці 23 роки народилися у 21-му. 12% у віці 21 року народилися в 1923-му. 8% у віці 22 роки народилися в 1922-му. У всіх повстанців для надійної конспірації було по декілька псевдонімів. Більшість з них похідні від нас тварин, птахів, рослин, предметів. Були також нікнейми похідні від явищ природи. Хмара, мороз, крига, зима, місяць і так далі. Найбільш екзотичні нікнейми УПА – не питай, не пий, гадай, зірви шапка, розбий гора. Повстанці примудрялися діставати зброю в Червоної армії, маскуючись під радянських партизанів. Крім того, в 1942-44 роках зброю вдавалось вимінювати в угорців і навіть німців. Були встановлені певні тарифи обміну на продукти харчування. Одна ручна граната оцінювалась в одне куряче яйце. Автомат або гвинтівка в цілу курку. Ручний кулемет – порося. Міномет – кілька мішків картоплі. У розклад Другої світової війни кожна сотня УПА мала у своєму розпорядженні 20-25 кулеметів різних марок, до 40 самозарядних гвинтівок, до сотні пістолетів-кулеметів, 1-2 гранатомета.
УПА добре постачалося їжею за рахунок підтримки селян. Наприклад, восени 1944 року на одного курсанта повстанської школи Олені виділялися продукти, енергетична цінність яких становила 4388 калорій. Тоді, як мінімальна норма для людей, зайняті важкою фізичною працею – 4300 калорій. У це меню входили хліб, крупи, олія, м'ясо, консерви, картопля, морква, горох, буряк, цукор, капуста. У 2008 році історик Іван Партиляк записав спогади бійця Петра Григоришина. Кухні в нас не було. Був котел, варили під відкритим небом зупи з кавалком м'яса. Одного разу ми варили їжу, коли переходив фронт. Літак кинув бомбу і попав у самий котел. Тоді вбило 3 коней, і котел розлетівся, і ми лишилися голодні. Свої рідні гроші УПА, грошові квитанції з національною символікою, назва трансформувалася від словосполучення «бойовий фонд». Уповноважені особи УПА видавали бофони населенню за продукти харчування, одяг і так далі. Крім фінансової, бофони виконували агітаційну функцію. Всього в період 1939-1954 років було випущено 500 різновидів бофонів, більшість з них намалював Ніл Хасевич. Спецслужби СРСР спеціально поширювали важкі інфекційні захворювання в місцях найбільшого скупчення повстанських загонів УПА. Проти УПА радянська влада використовувала найжорстокіші шпигунські методи. Одним з ноу-хау у боротьбі з лісовою армією стало поширення інфекційних захворювань в місцях найбільшого скупчення повстанських загонів. На чорний ринок, де повстанці купували медикаменти, були доставлені ампули з бактеріями тифу, які продавалися як ліки від зазначеної хвороби. У 1950 році органи Держбезпеки стали широко використовувати снодійний препарат «Нептун-47», який додавали в напої отруйний газ «Спецпрепарат-28», тюбики з них вкладали в пошту повстанців. Нервово-паралітичний газ «Тайфун» пускали через вентиляційні шахти криївок. Споруди під землею з вентиляційними отворами, в яких воїни УПА, в деяких випадках могли, не виходячи, прожити кілька місяців. За час існування УПА було створено близько 10 тисяч криївок, в яких розміщувались збройні склади, шпиталі, друкарні і навіть швейні цехи. Могли розміщуватись як в лісі, так і маскувалися в сільських хатах. Головне в криївках – конспірація. Неймовірно, але факт. Деякі з воїнів УПА вийшли з своїх криївок уже після проголошення незалежності України в 1991 році. Так, Галащук вийшов з укриття, побудованого в хаті його сестри в Тлумачі Івано-Франківської області, в серпні 1991 року. З 1951 року по 1991 рік нелегалом жив Ілля Оберишин, відомий під псевдонімом Стецько Кобзар Охрім. Книги Володимира Сергійчука про УПА. «10 буремних літ», «ОУН УПА в роки війни», «Радянські партизани проти ОУН УПА», «Український здвиг» у 5 томах, «Ставруючи визвольний прапор». Ну, друзі, якщо ви знаєте якісь дуже цікаві книги про українську повстанську армію, залишайте назви в коментарях. Що ж, друзі, наразі в мене все. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте його пальчиком вверх, поділіться зі своїми друзями. Дякую ще раз за увагу. Все буде Україна.